Хто убив Усаму Бен Ладена, чим небезпечні селфі і чому космічні компанії відмовляються від російських технологій? Дізнайтесь у нашому огляді. У космос без російських двигунів. Після вибуху ракети «Антарес» компанія-розробник вирішила відмовитись від двигунів AJ-26. Вони створені на основі самарських НК-33. Технології виготовлення цих моторів понад 40 років. За попередніми даними, саме вони стали причиною аварії 29 жовтня. Тож для туристичних польотів у космос створять нові. Усаму Бен Ладена вбив морський піхотинець Роб О'Ніл. Про це колишній військовий сам розповів американській пресі. Зараз йому 38 років, ВМС США він віддав півжиття. Ветеран вирішив розкрити таємницю після того, як його позбавили низки привілеїв через дострокове звільнення зі служби. Нагадаю, лідера Аль-Каїди Усаму Бен Ладена було вбито у 2011 році. Місце його поховання тримають у таємниці. Барабанщика знаменитого рок-гурту AC/DC Філа Рада звинуватили у спробі організувати вбивство двох людей. Імена ймовірного кілера та його жертв заборонив розголошувати суддя. Більше того, під час обшуку у будинку музиканта поліція знайшла наркотики, тож Раду додали ще й це звинувачення. Однак випустили під заставу. Зараз барабанщик під домашнім арештом. Фанатів вже найбільше турбує, чи вплине справа на вихід нового альбому «Рок-легенд». Першого за останні 5 років. Його реліз заплановано на 2 грудня. Польська туристка загинула в Іспанії під час спроби зробити селфі. 23-річна Сильвія Райхельс хотіла сфотографуватись на тлі нічної Севільї. Для цього залізла на край мосту, однак не змогла втримати рівновагу і впала з висоти 4,5 метрів. Влада міста пообіцяла обладнати споруду додатковою огорожею. Тим часом революцію у світі автопортретів планують науковці зі Стенфордського університету. Вони представили прототип безпілотника, який можна вдягати як браслет, а потім запускати і знімати селфі безпечно у будь-яких екстремальних ситуаціях. Вченим навіть вдалося виграти грант – $500 мільйонів на масове виробництво пристрою. Камбоджа відзначає свято води сотнями різнокольорових драконів, які пливуть на випередки. Це не просто барвисте шоу, а головне свято країни, яке знаменує початок сезону рибної ловлі. Мешканці і гості Камбоджі стають свідками рідкісного природного явища. Річка Тонлесап змінює свій плин. У дощовий сезон вона тече з півдня на північ, а потім у зворотньому напрямку. Нинішні урочистості – перші після трагедії у 2010-му. Тоді під час фестивалю у штовханині загинули понад 350 людей. Щоб уникнути трагедії, цьогоріч кількість охоронців збільшили до 5 тисяч.